Ось і все. Петлі Sennheiser, прощавайте. Привіт, DJI Mavic 2 і Rode Wireless Pro. Але чи так все однозначно? Нарешті я почав вести свій YouTube-канал. Сьогоднішній огляд був для мене важким. Я вклав максимум зусиль, щоб зробити його якісним та інформативним. У цьому відео ви не лише побачите порівняння двох систем, але також почуєте, як вони звучать в різних умовах зйомки. Якщо до минулого покоління Rode DJI було багато питань, то новинки дуже потужні. Точніше, їх розробники запевняють, що вони стали набагато краще. Наскільки це вільно, яка система топ, зараз подивимось. По-перше, хочу сказати, що це незалежний тест. Ані DJI, ані Rode не надали мені ці системи для тестування. В мене з'явилась необхідність у нових мікрофонах, і це вдало співпало з випуском DJI Mavic 2. Rode Wireless Pro вийшли раніше. Якщо бути відвертим, протягом декількох місяців я переглядав різні огляди та порівняння Rode. І чекав на випуск нового Mavic 2. Не дочекавшись, за один день до виходу Mavic 2 я замовив Rode Wireless Pro. І що мені залишалося робити? Звісно, я замовив Mavic 2, щоб особисто порівняти обидві системи. Під час тестування і підготовки цього відео вийшло багато англомовних обзорів і порівнянь двох систем. Головним чином це відгуки блогерів та відеомейкерів, яким компанія DJI надала Mavic 2 задовго до офіційного релізу. У кожному відео DJI виходить переможцем. Якось дивно. Отже, я вирішив провести власне розслідування тестування обох систем. В першу чергу для себе, щоб визначити, яку систему залишити. І, звісно, поділитися результатами з вами. Особливо з україномовною аудиторією YouTube. Розпочнемо з розпакування. І ще раз підкреслюю, що це максимально чесне порівняння, побудоване на моєму власному досвіді та думці. Розпакування Mavic 2 – це абсолютно естетичне задоволення. Тактильно відчуваєш, що предмет усередині повинен бути якісним і дорогим. Відкриваєш і упевнюєшся в тому, що це справді так. У коробці зручна, якісна, водонепроникна сумка. А всередині сумки – алюмінієвий кейс та додаткові аксесуари. Відкриваю кейс і ще раз переконуюся в своїх відчуттях. Система виглядає чудово. Скажу чесно, відео не передає, наскільки круто виглядають передавачі та приймач. Дизайн та ергономіка викликають захоплення. Кейс підключається за допомогою USB-C до живлення і виконує роль зарядного пристрою. Що ще є в сумці? Два вітрозахисти, або як їх називають у світі відеомейкінгу DeadCat, кабель USB-C для зарядки та кабель міні-джек для підключення до камери. І все. Якщо ви хочете відчути особливий вайб, то вам обов'язково слід замовити передавач у білому кольорі. Це просто кайф. У коробці була сумочка, в ній я знайшов дуже стильний передавач, кабель USB-C для зарядки і мертву кішку, яка додала ще плюс 100 в карму дизайнеру. Наразі я ще не знаю, як ця штука звучить, але візуально вона вражає. Чого не скажеш про розпакування Rode? Мені не вдалося відкрити коробку, не розірвавши її. Всередині виявилась інша коробка, менш приваблива, в якій я виявив два пластикові кейси. В одному кейсі два передавачі та приймач. Сам кейс, як і в Mavic 2, виконує функцію зарядного пристрою та заряджається від кабелю USB-C. Другий кейс містить аксесуар. З аксесуарами у Wireless Pro не поскупилося. Два кабелі USB-C, кабель міні-джек для підключення до камери, дві металеві насадки з магнітами на затискачі, тканинна серветка, два петличні мікрофони Rode Lavalier 2, які вже стали легендарними, два поп-фільтри та дві запасні шайби з різьбою, 5 мертвих кішок, точніше 5 вітрозахистів. На фоні комплекту Mavic 2 дизайн та ергономіка Rode Wireless Pro виглядають застарілими. Візуально комплект від DJI виглядає краще. Кейс Mavic 2 набагато приємніший, красивіший, зручніший, і я припускаю, що він якісніший. Метал проти пластику. Ще один аспект стосовно кейсів, але на користь Rode. Якщо часто використовувати передавачі з встановленими вітрозахистами, то їх не потрібно знімати. Вони чудово вміщуються в кейсі. З Mavic 2 такого фокусу не вдасться зробити. Вони не влазять. Тепер порівняємо зовнішній вигляд та характеристики передавачів. Запам'ятовуємо. Ось передавач DJI Mavic 2.
А ось приймач DJI Mic 2. Ось передавач Rode Wireless Pro. А ось приймач Rode Wireless Pro. Не плутаємо. Переваги DJI. Mic 2 практично вдвічі менше за Wireless Pro. Mic 2 важить 28 грам, Wireless Pro 35. Mic 2 має металевий зажим, до якого приманічується магніт. Я можу прикріпити передавач за допомогою зажима до одягу, ось так. Або можу просто примагнітити через одяг. Магніт дуже міцно отримує передавач. Немає потреби перейматися, що мікрофон випаде і розіб'ється. Wireless Pro також має два способи кріплення – за допомогою зажима і за допомогою магніта. Перший спосіб такий самий, як і в Mic 2. Зачіплюємо передавач на одязі і все. А от з другим є нюанс. Rode вирішили зробити металеву насадку з магнітом на зажим. Це виглядає ось так. Береться насадка, надівається на зажим і потім використовується за призначенням. Навіщо конструктори Rode так зробили? Припускаю, що для зменшення ваги цього вже нелегкого передавача. До речі, магніт прорезинений і достатньо потужний. Продовжуємо. У Mic 2 зробили нові вітрозахисти, які легко і зрозуміло закріплюються на передавачі. Подивіться. У Mic 2 є така пластикова заглушка, яку ви вставляєте в 3,5 мм роз'єм і притискаєте до характерного клацання. Принцип комплементарності. А от у Wireless Pro це слабке місце, особливо під час зйомки при низькому освітленні. Вітрозахист важче встановлюється на передавач. Наступна корисна функція, яка є у Mic 2 – це шумозаглушення. Щоб зрозуміти, наскільки добре воно працює, ми обов'язково проведемо його тестування в різних умовах зйомки. Але це буде трошки пізніше. Можна просто купити один передавач Mic 2 без приймача та записувати якісний звук у камеру, телефон або в сам передавач. Такої можливості Rode немає. Але тут є один нюанс. На жаль, 32 біта неможливо передати за допомогою технології Bluetooth. Ще одна суперечлива функція в Rode – це захист від видалення. Я шукав функцію форматування в додатку для телефону і не зміг знайти. Довелося звернутися до мануала. Ахтунг. Для того, щоб очистити внутрішню пам'ять передавача Wireless Pro, потрібно встановити програми на ноутбук або комп'ютер. Для багатьох це не дуже зручно, а для когось дуже корисно. А зараз переваги Rode. Wireless Pro має на передавачі фіксований роз'єм 3,5 мм з різьбою. Це однозначно великий та жирний плюс у бік професійного запису звуку з використанням петличного мікрофона. У випадку з Wireless Pro в комплекті, як я вже показував, є два мікрофони Rode Lavalier 2. Далі. Ще однією перевагою передавача Wireless Pro є те, що в нього вбудована пам'ять об'ємом 32 ГБ порівняно з 8 ГБ у Mic 2. Щоб ви розуміли, це 40 годин запису проти 14. Звісно, цікаво знати, що теоретично можна записувати 40 годин підряд, але для моїх потреб вистачає 14. Взагалі, можливість запису в передавач – це одна з найбільш корисних функцій у таких системах. Можна записувати звук одночасно, як у камеру, так і в передавач, що підвищує безпеку зйомки. У будь-якому випадку звук буде збережено, і обидві системи мають таку функцію. Отже, обидві системи, як надійні робочі інструменти, розраховані на щоденну роботу і заряджаються за допомогою кабелю USB-C. Обидві системи мають можливість запису звуку у форматі 32 біта. Записуючи звук у форматі 32 біта, ми маємо більше можливостей для його редагування. Я б сказав, гудбай перегруз. Тепер не потрібно постійно контролювати рівень звуку. Mic 2 і Wireless Pro записують звук як моно, так і стерео. При цьому можна зробити одну доріжку тише, а іншу гучніше. Давайте подивимося в аудіоредакторі, як виглядає 32-бітний стереофайл. Одна із доріжок перевантажена. Кілька кліків і знижуємо рівень до необхідного. Все, запис врятовано. Пару слів про дальність роботи систем. У DJI заявлено 200 метрів, у Rode 260. Я вважаю, що мені немає сенсу цього вимірювати, тому що є безліч факторів, які впливають на дальність роботи систем. В моїх умовах це буде 200 метрів, у ваших може бути 250 чи навпаки. І якщо мені потрібно буде записувати звук на великій відстані від камери з приймачем, я робитиму одночасно запис в камеру і запис в передавач. Ахтунг! Завжди пишіть дубль у передавач, щоб звук був гарантовано записаний. А тепер поговоримо про відмінності приймачів DJI Mic 2 та Rode Wireless Pro.
По-перше, вони виглядають кардинально протилежно. Mic 2 має більш футуристичний дизайн. Як і передавачі, він виглядає максимально сучасно, але інакше. Чого не можна сказати про Wireless Pro? Wireless Pro має такий самий дизайн, як і передавачі. І для мене це мінус. Користуючись ними, я постійно плутав, де передавач, а де приймач. Обидва пристрої мають кнопку увімкнення-вимкнення, вихід 3,5 мм для підключення камери та екрани. Екран DJI трошки більше, ніж Rode. А ще DJI має вихід 3,5 мм на навушники для моніторингу, чого у Rode немає. На жаль, Rode застряг у минулому і зробив управління приймачем за допомогою кнопок. Це дуже незручно. Для тих, хто не хоче у сучасному світі керувати мікрофонною системою двома кнопками, є додаток. Проте він дуже, не дуже. При цьому програма для Mac мені сподобалась. А ось DJI відмовився від кнопок на користь тачскріну. Всі налаштування легко та просто змінювати на екрані приймача. Для зручності додана кнопка прокрутки та підтвердження операції. Дуже вдале рішення у Mic 2 розмістити екран так, щоб під час зйомки він знаходився перед очима оператора. Це буде більшим плюсом для тих, хто записує себе самостійно. Можна повернути екран приймача до себе та моніторити сигнал. У Wireless Pro екран знаходиться зверху, що менш зручно. А тепер ще одне естетичне задоволення від DJI. У комплекті є адаптери USB-C та Lightning, за допомогою яких можна підключати приймач до будь-якого девайсу. Ось так це виглядає у Mic 2, а ось так це виглядає у Rode. Плюс одна маленька, але дуже потрібна функція від DJI, якої немає в Rode. Синхронна робота камери та системи звукозапису. Я натискаю кнопку запису на камері та запускається запис Mic 2. Я вимикаю запис на камері та вимикається запис на Mic 2. Але у Wireless Pro є функція тайм-коду. Заявлений час роботи системи DJI 6 годин, Rode 7. Виробник DJI стверджує, що із зарядним кейсом час роботи збільшується до 18 годин, Rode до 21 години. Але завжди є але. Я зробив кілька довгих зйомок на вулиці за температури 2-4 градуси, і обидві системи витримали не більше 3 годин. І це факт. Щодо розпакування характеристик, то все. Почнемо тестування. Для тесту я обрав абсолютно різні за звучанням локації. Мені було цікаво, як системи впораються з різними умовами зйомки. Перший тест у цій кімнаті студії. На мені три мікрофони. Wireless Pro, Mic 2 без шумозаглушення і Mic 2 з шумозаглушенням. У Rode Wireless Pro немає шумозаглушення, тому мікрофонів, що тестуються, у нас три. Всі передавачі налаштовані на запис сигналу 32 біти. Запис іде у внутрішню пам'ять передавача. Відео зі звуком я синхронізуватиму на монтажі. Тут з'явиться назва мікрофона, звук якого ви чуєте. Це Rode Wireless Pro. З цим мікрофоном я зробив кілька студійних записів до тесту і був приємно вражений. Тепер я переключився на Mic 2 з вимкненим шумозаглушенням. Ось він. Скажу відверто, що до тесту я добре випробував Mic 2 в приміщенні і залишився не зовсім задоволений звуком. Я очікував більше від другої версії такого популярного мікрофону. Але це лише перший тест. Зараз я переключився на Mic 2 з увімкненим шумозаглушенням. І тут я виявився ще більше розчарований. Чудо не сталося. Звучить штучно. Видаляти шум програмним способом виходить набагато якісніше. Тут потрібно розуміти, що для професійного матеріалу таке шумозаглушення не підходить. Щоб краще розкрити потенціал цих систем, я вирушив в інші локації. Звук з Rode Wireless Pro. Друга локація була обрана мною не випадково. Це оглядовий майданчик аеропорту. Ось за моєю спиною. Тут складні умови для запису звуку. Є і порочистий вітер, і гул від літаків. Звичайно, на всі мікрофони я встановив вітрозахист. Наскільки він справляється, дізнаємось вже на монтажі. Тепер я переключився на Mic 2. Цей мікрофон без шумозаглушення, тому фон нікуди не подівся. Там, мабуть, і не потрібно. Бо у фоні літака є щось таке приємне, відчуття нової подорожі. І загалом цікаве місце не тільки для тесту звуку. Я взагалі не знав, що спостереження за посадкою та зльотом літаків для багатьох є хобі і навіть має свою назву – спотинг. А зараз звук від іншого мікрофону DJI, на якому увімкнено шумозаглушення. Теоретично ви не повинні чути фонового шуму або чуєте його частково.
Тест в студії не виправдав себе, оскільки не було фонового звуку. Сподіваюся, що Mic 2 з шумозаглушенням реабілітує себе в таких умовах. Наступна локація всередині автомобілю. Класичний варіант запису, коли ми їдемо в автомобілі та розповідаємо якусь історію чи беремо інтерв'ю. Я знаходжусь у невеликому просторі з гарною звукоізоляцією та поглинаючим звук матеріалом. Найчастіше такі відео з гарним звуком. Перемикає звук на Mic 2 без шумозаглушення. Ви звертали увагу, що безліч блогів, інтерв'ю та розважальних програм записують в авто? І справа не лише у картинці. Максимально комфортні умови для запису звуку без фону. Так, перемикаємо на Mic 2 з шумозаглушенням. Лайфхак. Коли немає можливості записати звук у студії, я це роблю в авто. Серйозно. Спробую відкрити вікно. Навіщо? Можливо, в майбутньому я буду записувати відео у кабріолеті. Ну що, піднавалимо? Зараз я здивую вас, я взагалі не люблю біг, але бігаю щодня. Мені подобається стан ейфорії після пробіжки, коли вже пробіг і всі страждання десь позаду. Біг дає мені приплив сил та заряд мотивації на весь день. Разом зі своєю другою половинкою ми вже пробігли 2 марафони і готуємось до третього. Мені було цікаво, який з мікрофонів запише найякісніший звук на пробіжці. Щоб зробити це в умовах максимально комфортних, не тримаючи в руках стабілізатор або телефон, я запустив дрон з функцією стеження за об'єктом. Це був Zrode Wireless Pro, а цей звук вже записаний на Mic 2 без шумозаглушення. Так як у дроні немає мікрофону і він не пише звук, то буду синхронізувати на монтажі звук з відео візуально. Сподіваюся, що в мене вийшло і зараз все працює синхронно. А зараз звук, який ви чуєте, записаний на Mic 2 шумозаглушенням. Навколо не так багато шуму, який заважає, але звук відтертя одягу може бути дуже неприємним. Послухаємо, як шумозаглушення впорається з цим. Пришвидшимось. Я загубив магніт від Wireless Pro. Це капець, це трендець. Біг дає мені приплив сил та заряд мотивації. Знов рот впав, зараз він був закріплений тут, вже не на магніті, а на... він не розбився, ні? Я не знаю, DJI. Як стояв, так і стоїть на магніті, а оця фігня падає і падає. Це другий раз. Перший раз в мене відвалився магніт, а в другий раз вже я його зачепив сюди собі. Але він якось впав, я навіть і не помітив. Моя остання локація у цьому тестовому відео – це гірськолижний спуск. І я зроблю це не просто, а в русі, катаючись на сноуборді. Поїхали. Зараз ви слухаєте звук мікрофона Rode. На всіх 3 мікрофонах встановлені вітрозахисти. Я трошки розгонюся, щоб ви могли оцінити, як мікрофон впорається з шумом і вітром. Не знаю, як ви, але я обожнюю гори, і під час тестової зйомки це самий захоплюючий момент. У далекому 2014 році я вперше став на схил, і за це окремий респект моїм друзям, які переконали це зробити. Так, тепер вмикаю Mic 2 з шумозаглушенням. Звук скрежету сноуборду по схилу повинен значно зменшитися, а в ідеалі взагалі зникнути. Їхати з камером, при цьому знімати і щось там говорити – це той ще досвід.
Я повернувся до студії, переглянув весь знятий матеріал і дійшов висновку, що дизайн, ергономіка, функціонал однозначно краще у DJI Mic 2. А за якістю звуку суперечливе, але я віддам перевагу Rode Wireless Pro. Під час тестів у мене не виникло якихось суттєвих проблем з обома системами, крім магніта на Rode. Жодних збоїв, наведень, відключень я не помітив. Обидві системи класні та зручні в роботі, але це порівняння і потрібно зробити вибір. Я роблю вибір на користь DJI Mic 2. Хоча звук, який записує передавач, мені не дуже подобається. Для завдань, які я переслідую, якості звуку Mic 2 буде достатньо. Припускаю, що Rode більше підходить для документалістів. Для тих, кому не потрібен вбудований шумодав, для тих, кому більше подобається звичний дизайн і влаштовує функціонал Wireless Pro. І так, вибір зроблений. Rode Wireless Pro відправляються назад у магазин. Дякую, що переглянули це велике відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було цікавим і корисним. Я не знаю, про що буде наступне відео. Якщо у вас є побажання та рекомендації, пишіть у коментарях. На сьогодні все. Слава Україні!